Друзі, вітаю вас на нашому підсумковому ефірі. Сьогодні ми підбиваємо підсумки 13-го періоду 2023 року. Чим може запам'ятатися цей період? Це перший період 4-го кварталу. Як всі знають, бізнесмени MLM бізнесу, 4-й квартал – це найприбутковіший квартал. Це кожен період, він є феєричним на продажі, тому що дуже багато свят в цей період. Люди шукають для себе якісь економічні вигоди, економічні пропозиції. Також приходить осінь, і люди, вже відпочивши, повертаються до свого звичного життя і поповнюють свої запаси товарів, які вичерпались за літо. Тому, будь ласка, не гайте часу і дуже так шалено включайтеся у 4-й період. Будь ласка, напишіть у свої чати, що ми вже розпочали наш ефір. Нас чекає дуже-дуже багато цікавого. Тому пишіть, нехай ваші партнери, а також клієнти доєднуються до нас, тому що кожен знайде для себе щось цікаве, щось корисне, і також інформацію таку, яка заставить їх трошки, можливо, замислитись і перебудувати свої плани до кінця року, і дещо їх збільшити, і, можливо, запланувати собі якісь такі цікавинки і несподіванки. Отже, давайте подивимося, про що ми сьогодні будемо говорити. Ми привітаємо партнерів, які вперше досягли статусів за нашим маркетинг-планом. Привітаємо топ-10 директорів, побачимо, хто ж був настільки завзятим, що увірвався у нашу топ-десятку. Поговоримо про програми, подивимося учасників, подивимося переможців, згадаємо умови. І заплануємо собі, як же ж нам досягти перемогу у тій чи іншій програмі. І замислимося, можливо, треба брати участь не лише в одній програмі, а, мабуть, в усіх. Тому що чим більша наша мета, тим більше подарунків і винагород ми збираємо. Ну і, зазвичай, наша рубрика «Свій до свого по своє». Буде дуже багато цікавого, тож, будь ласка, залишайтесь з нами до кінця. Ну і перш ніж ми перейдемо до першого нашого пункту, хочу нагадати, що, будь ласка, лайкайте наш ефір, коментуйте його, тому що чим більше ваша активність, тим наш ефір буде просуватися у рекомендаціях YouTube, наш канал будуть рекомендувати до підпису, і таким чином більше людей будуть чути про джерелі, і тоді буде більше таким легким ваш рекрутинг, тому що вже людина знає і чула про джерелі, і тоді легше з нею розмовляти, а що ж це таке і як будувати бізнес в нашій компанії. Отже, розпочинаємо. І як завжди, починаємо з економічного фронту. Як я казала, вже почалась осінь, вересень пройшов, він був досить такий теплий, і наче нам літо казало останнє таке прощай, щоб ми насолодилися теплом, але жовтень почався досить так холодом, дощами. І якщо ми з вами можемо дещо зігрітися в наших будинках, в наших домівках, то хлопці на фронті і дівчата, на жаль, цього не завжди зможуть зробити. Тому треба продовжити донатити на підтримку Збройних сил України, тому що наші воїни, вони захищають нас, вони просуваються вглиб території, ту, яку захопили окупанти, вони її звільняють. Це дається нам зараз досить важко, не так швидко, як хотілося би. А коли настали холоди, то їм вони особливо потребують нашого тепла, вони особливо потребують нашої підтримки, тому що вони далеко від своїх домівок, далеко від своїх сімей і не завжди можуть привітати своїх рідних, але кожна ваша гривня, кожна ваша допомога каже їм, що ми про них пам'ятаємо, ми їх підтримуємо, ми про них не забуваємо і ми дуже-дуже вдячні їм за їхню працю, за те, що вони своїм життям виборюють нашу незалежність, виборюють нашу територію і виборюють нам право існування на цій землі. І компанія «Джерелі» також не перестає донатити Збройним силам України. І на понеділок сума, яка була перерахована на спеціальний рахунок Збройних сил України, становить більше 1 мільйона 600 тисяч гривень. Це ваші гроші,
Це саме ваші донати, тому що кожні 10 гривень з оплаченої посилки йде на спеціальний рахунок Збройних сил України. Також ви маєте нагоду додати спеціальний артикул у посилку. Він називається «Допомога ЗСУ». Коштує він 10 гривень. Його кількість може бути не обмежена. Все ви самі визначаєте, яку суму задонатити нашим воїнам. Тож, будь ласка, робіть замовлення, додавайте спеціальний артикул, і обов'язково, коли ви розмовляєте зі своїм клієнтом, ви також кажете, що твоє замовлення допоможе воїнам нашої країни почуватися захищеними, бути у теплі і мати все необхідне спорядження і всю необхідну зброю. Тобто твоє замовлення долучається до донатів. Ну, а ми рухаємось далі. І щоб ваші донати були ще більші, і щоб ви мали ще більше доходу, тому давайте ми з вами привітаємо партнерів, які вперше досягли статусу за маркетинг-планом компанії «Джерелі». І за підсумками 13-го періоду в нас 64 партнери вперше досягли нового статусу. Це дуже багато. Ми вдячні кожному, хто зробив зусилля, хто попрацював, хто запланував собі свій успіх, досяг. А можливо, хтось не планував, у нього вийшло так досить несподівано, але від цього ваші досягнення не менші, а можливо, навіть і більше, тому що ви зробили собі сюрприз, і тепер ви точно знаєте, який смак цієї перемоги, коли ви її не очікували. І починаємо вітати ми з молодших менеджерів. У нас 39 партнерів вперше вийшли на статус молодший менеджер. Будь ласка, зараз скріньте цих партнерів, кидайте у свої чати, відмічайте своїх партнерів. Обов'язково привітайте їх з першою сходинкою у маркетинг-плані. Це дуже важливо, тому що перший крок, він, можливо, найважчий. Його найважче зробити, тому що ваш партнер ще не зовсім розуміє, що таке MLM бізнес, як тут працювати, але він поступово робить кроки, і це його така перша перемога. Для когось маленька, для когось велика, хтось поборов свої страхи і зробив перший крок. Далі буде, можливо, буде трошки легше, але ось цей перший крок, він інколи здається найважчим. Тому той, хто це зробив, має дуже-дуже велику мужність і дуже-дуже велике завзяття. Ну, а ми далі продовжуємо вітати і переходимо до менеджерів. 14 партнерів вперше досягли статусу менеджер. Також, будь ласка, скріньте ці прізвища, кидайте у свої чати, вітайте своїх партнерів, тому що менеджери – це вже така вам допомога, ви вже розумієте, як з ними працювати. Вони відчули такий смак від бізнесу. Вони вже розуміють, як можна заробляти. Можливо, вони знають всі інструменти, але вони вже намітили собі свій шлях і вони рухаються по ньому. Отже, не забувайте вітати кожного свого партнера, хто вперше досяг статусу. Ну і далі в нас старші менеджери. У нас 5 партнерів, які вперше досягли статус старший менеджер. Отже, вітаємо Оксана Ринда, Хана Бондович, Тусса Зенде, Ленка Надова, Река Натазі. Вітаю партнерів, які вперше досягли статус старший менеджер. І я хочу нагадати, що для вас є спеціальна програма, тому, будь ласка, примножуйте свої досягнення і не забувайте, що вас чекають винагороди, якщо ви і далі будете просуватися з сходинками нашого маркетинг-плану. Ну, а ми переходимо до вітання керуючих менеджерів. В нас 3 партнери, котрі вперше досягли цього статусу. Отже, вітаємо. Біа Біром, Ханна Бундович, Тусса Сенде. Вітаю вас з досягненням статусу керуючого менеджера. Як ви помітили, деякі партнери були у попередній номінації і в цій номінації. Тобто партнери відразу за період перескочили декілька статусів. І також нагадую, що в нас і для керуючих менеджерів є програми. Будь ласка, уважно слухайте далі Аню, тому що вона розповість, як же вам отримати винагороду за те, що ви кожного періоду робите якийсь крок і просуваєтесь сходинками маркетинг-плану.
Ну, а і ми продовжуємо вітати. І в нас три гранд-менеджери. Це чудово. Отже, вітаємо. Світлану Гріздак, Біа Біро і Хану Бундович. Я хочу сказати, що це так чудово, коли наші європейські та українські партнери разом рухаються, разом досягають сходинок маркетинг-плану, разом досягають якихось планів. І це воно, ваша синергія така дає незвичайний результат, тому що кожен з вас підтримує один одного. І я знаю, як дівчата прагнули цього статусу, вони йшли. Ми так дивилися на це і переживали за кожного, дивилися до останнього, чи вийде вийти на гранд-менеджера, чи ні. Я вас від щирого серця вітаю, і я впевнена, що це ваша перша сходинка, і далі ми вас будемо вітати на статусах директорів та партнерів. А в нас в цьому періоді є кваліфікація, і ми вітаємо кваліфікацію керуючого директора. Вітаємо Еммануелу Бонінконтро. Цей партнер, вона з Італії, вона шалено вірвалася в нашу компанію, досить швидко досягла директорського статусу. Вона така яскрава, вона така енергійна, і цей її запал передається всій її структурі, і тому вона так, здається, легко пройшла цей шлях кваліфікації. Ми її вітаємо. Не забуваємо, що за кваліфікацію в компанії Джерелі є кваліфікаційний бонус, який нараховується. Отже, Еммануела, вітаємо тебе з кваліфікацією і чекаємо тебе, ну, не менше, ніж на партнерів. А також ми вітаємо партнера, який кваліфікувався на статусі корпоративний директор, і це Тетяна Опринчук. Тетяна, вітаю тебе з кваліфікацією. Я знаю, що ти у себе в Тіктоці казала, що вже до регіонального недалеко, але я впевнена, що регіональне це для тебе досить так мало. Ми тебе чекаємо на міжнародному, тим більше, що ти знаєш, що міжнародний вже бере участь у автопрограмі, а від міжнародного до партнера і програми на власне житло один крок. Отже, чекаємо тебе в міжнародних, чекаємо тебе в партнерах і вітаємо з кваліфікацією. А зараз я хочу передати слово Ані, і вона вам дуже-дуже багато цікавого розповість. Отже, Аня, вітаю тебе в ефірі. Усім привіт! Я також приєднуюсь до привітань наших нових статусників, а також для привітань кваліфікованих директорів. Еммануела, Тетяна, вітаю вас і бажаю вже поскоріше виходити на наступний рівень і кваліфікуватись на ньому також. Тому що наш четвертий квартал він набирає обертів, і коли, як не у четвертому кварталі, досягати нових статусів та кваліфікуватися на них. Ну, а перед тим, як перейти до наступного блоку, до топ-10 джерелля, я маю до вас дві тези. Перше, хочу нагадати, що зараз в Україні вже почався сезон вірусів, грипу і сезонних захворювань. Але Джерелія має у своєму асортименті ось такий унікальний продукт. Це розробка українських вчених. Ви знаєте, що цей продукт творить дива. І я вже собі його придбала і вже розпочала курс прийому. Тому, будь ласка, хто ще не замовив, хто ще не почав приймати, будь ласка, не забуваємо про цитрат срібла серії Біодженік. Ну і другий момент, про який хочу сказати, це не забувайте ставити лайки цьому ефіру і не забувайте підписуватись на канал. А також після завершення ефіру діліться з ним у своїх соціальних мережах для того, щоб якомога більше людей змогли нас побачити. Ну що, а зараз переходимо до привітань. Топ-10 директорів Джерелія. Отже, учасники рейтингу це директори за минулий період, і той принцип, за який ми формуємо наш рейтинг, ви всі прекрасно знаєте, він у вас зараз на екрані. Отже, давайте вітати.
Готові вітати дівчат, красунь? Ну, поїхали. 10-те місце Тетяна Опринчук. 9-те місце Наталія Бень. 8-е місце Кітті Телбіш. На 7-му місці Олена Гупало. 6-те місце посідає Надія Вовк. На 5-му місці Христина Галяс. На 4-му місці Оксана Блищик. 3-е місце обіймає Наталія Хруль. На 2-й сходинці Ірина Лабутіна. Ну і перше почесне місце займає Олена Філатова. Вітаю вас, дівчата! Вітаю і бажаю не опускати своє місце у цьому рейтингу нижче. Лише можна тільки підніматись. А іншим директорам також бажаю увійти до рейтингу і закріпитися у ньому. А ми переходимо до програм 14-го періоду: учасники та переможці. Почнемо з програми Рекрутинг Плюс. Ця програма вже має перших 15 переможців, тож давайте їх вітати. Ільді Ферензе, Оксана Гріцан, Мар'яна Тарадай, Ірина Лабутіна, Наталія Герасимчук, Оксана Колечко, Левенте Біро, Світлана Гріздак, Юлія Вітюк, Ольга Супік, Ангіал Атілане, Уляна Іванчук, Дебора Флоріс, Марина Яланська та Наталія Геблер. Вітаємо всіх учасників, вітаємо всіх переможців. Так, і наші переможці вже отримали бонуси від 500 гривень, ну або ж у валюті відповідно. І хочу сказати, що деякі учасники отримали кратний бонус, тобто не 500 гривень, а 1000 гривень, не 12 євро, а 24 євро і так далі. І в 14-му періоді програма продовжує діяти. Ті переможці, які вже за підсумками 13-го періоду виконали умови, вони також можуть продовжувати і приймати участь і в 14-му періоді в цій програмі, а також нові учасники можуть приєднуватись для того, щоб виконати умови в 14-му періоді і, відповідно, отримати свій бонус. А я нагадаю умови. Учасниками є всі консультанти. Учасник має від 30 бонусних балів зробити особистий обсяг за період, а також привести від 3 активних новачків-консультантів, саме консультантів, які сумарно за період зроблять від 125 бонусних балів особистого обсягу. Так, і виконавши умови, наші переможці отримують бонус 500 гривень. Якщо новачки наших учасників виконають сумарно об'єм продажу не 125 бонусних балів, а 250 бонусних балів, то бонус очікує наших переможців, він складе 1000 гривень. Тобто кожні плюс 125 балів дають можливість збільшити бонус. Програма кратна саме по сумарному особистому обсягу новачків наших учасників, кратна 125 балів. І пам'ятаємо, що нові консультанти – це наші нові бізнес-партнери, так? Це надійна опора для побудови своєї міцної структури. Тому важливо провести нового консультанта по програмі «Реальні гроші», де новачок, виконуючи умови до статусу «молодший менеджер», може додатково отримати 1000 гривень. Ну, а наші VIP-клієнти, вони включаються в програму «Найкраще для своїх» і отримують бонуси, подарунки та кешбеки. Наступна програма, яка завершила свою дію, але по цій програмі у нас є переможець. І ми вітаємо Тетяну Мосійчук.
Це переможець нашої програми. Тетяно, дуже чекаємо на рівні гранд-менеджера і, відповідно, заходом в нові програми. Ми переходимо до програми «Крок до зростання», на яку я записала для вас відео з детальним розбором умов. Тож, увага на екран. Давайте з вами розберемо умови програми «Крок до зростання». Отже, приєднатись до програми можна до 17-го періоду включно. Учасниками програми є консультанти, які ніколи ще до 13-го періоду не були на статусах менеджер, старший менеджер, керуючий менеджер та гранд-менеджер. А зараз давайте детально роздивимось умови програми. Отже, спільною умовою для кожного статусу є особистий обсяг від 30 бонусних балів. Підписуємо, що нам потрібно. Це статус, відрив. Ті моменти, на які ми звертаємо увагу, та бонус. Отже, потрібно вперше вийти на статус менеджер, повторити його двічі, тобто вийти і в наступному періоді також показати або менеджера, або вищий статус. Мати відрив від 200 бонусних балів і отримати за це бонус 300 гривень. Далі вийти на статус старшого менеджера, підтвердити його у наступному періоді, мати відрив від 300 бонусних балів і отримати за це бонус 600 гривень. Далі керуючий менеджер. Треба вперше вийти на статус керуючого менеджера, повторити його у наступному періоді, мати відрив 350 балів або більше і отримати бонус 1000 гривень. Вийти вперше на статус гранд-менеджер, повторити такий статус в наступному періоді, такий або вище, мати відрив від 450 бонусних балів і отримати бонус 1500 гривень. Сумарний бонус, який учасник може отримати у цій програмі, той учасник, який ще ніколи не був менеджером, він може отримати 3400 гривень. А зараз давайте на прикладі розберемо, що ж таке відрив. У мене особистий обсяг 30 бонусних балів. Груповий оборот 290 бонусних балів. У мене є перша лінія. І такі групові обороти консультантів першої лінії. 30 балів, 60 балів – це групові обороти консультантів першої лінії. 90 балів, 20 балів та 60 балів. Згідно умов програми, відрив – це різниця між моїм груповим оборотом та максимальним груповим оборотом консультантів моєї першої лінії. Отже, шукаємо серед цих оборотів максимальний. Це 90. 90 бонусних балів – це груповий оборот консультанта моєї першої лінії максимальний. Отже, відрив буде становити 290 бонусних балів мінус 90 бонусних балів. Таким чином, мій відрив від цього консультанта за умовами програми складає 200 бонусних балів.
Зведені умови програми ви зараз можете бачити на своїх екранах. Тож скріньте і використовуйте в роботі. Переходом з однієї сходинки на іншу може в допомозі може вам допомогти програма Recruiting Plus, а також робота з активністю як консультантів, так і клієнтів. І тут, будь ласка, звертайте увагу на наші онлайн-акції. І я нагадаю, що сумарний бонус, який можна отримати у цій програмі, становить 3400 гривень. І за підсумками 13-го періоду ми вже маємо учасників, які зайшли у програму. Отже, менеджери Уляна Іванчук, Ленка Надова, Іван Кучеренко, Світлана Волошина, Левенте Біро, Ольга Сушко, Ганна Мікулінська. На старшого менеджера в програму зайшла Оксана Ринда, керуючий менеджер Біро Беа і гранд-менеджер Світлана Гріздак та Біро Беа. Тобто у Біро є захід на два статуси одночасно. Вітаю! Так, ми продовжуємо, і наші нові гранд-менеджери включаються відразу у програму «Юний грант». Вона діє в нас до кінця року, і в нас вже є два переможці, які виконали всі три кроки. Це Ганна Лачинова та Анна Зєліндова. Вітаю вас, дівчата! Два кроки виконала Вероніка Лігачова. І один крок виконаний у наших нових гранд-менеджерів. Це Світлана Гріздак, Біро Беа та Ханна Бундевич. Вітаємо вас і бажаємо, звісно, пройти всі три кроки програми і отримати 200 монет у програму в нагороду для того, щоб вибрати бажані подарунки. І я нагадую, що наші нові гранд-менеджери можуть обрати поїздку на бізнес-семінар або ж отримати бонус 1500 гривень по програмі «Крок до зростання» та 200 монет у програмі «Винагорода» за умови ще одного виконання статусу гранд-менеджер відповідно до умови програм «Юний грант». Наступна програма – це «Статус плюс». Вона діє на приєднання до кінця року, до 17-го періоду. І ми вітаємо наших переможців за підсумками 13-го періоду. Вітаємо Діанну Карабін та Ганну Лачинову. Вже три періоди виконано статуси. І, дівчата, я вас вітаю. Через 21 день вам буде нараховано бонус 6500 гривень, відповідно, в еквіваленті у валюті. А ми чекаємо на нових учасників в цій програмі, а зараз поки рухаємось далі. Отже, програма «Активна осінь». У нас за підсумками 13-го періоду вже є 562 учасники. Задача наших учасників – виконати особистий обсяг від 60 балів і в 14-му періоді. Тому, дорогі лідери, прослідкуйте, будь ласка, щоб всі учасники ваших структур, які виконали умову в 13-му періоді, виконали особистий обсяг від 60 балів і в 14-му періоді. Обов'язково зідзвоніться з учасником і запитайте, проконтролюйте, чи точно він розуміє і знає, як виконати цей обсяг 60 бонусних балів. А наступна програма – це «Панський клуб». Програма, яка допомагає нашим продавцям заробляти більше, де можна отримати кешбек від 3 до 5% від своїх особистих продажів. Бути учасником цієї програми надзвичайно вигідно. Тому, хто ще не в «Панському клубі», обов'язково приєднуйтеся у четвертому кварталі.
І програма винагороди. Отримуйте монетки в цій програмі, замовляйте собі подарунки. Я нагадаю вкотре, що європейські партнери мають можливість обрати в подарунок по цій програмі футболки, сумки, носки, кепки, чашки. Також європейські партнери можуть подати заявочку на супорт для того, щоб перерахувати монети у програмі винагороди на гроші на ОВЕС. Спочатку буде конвертація у гривню, а потім у локальну валюту безпосередньо партнера. А зараз я хочу привітати топ-10 наших бджілочок, топ-10 партнерів, які мають найбільшу кількість монет на сьогодні. Ви бачите на екрані цих щасливчиків. Ви бачите багато європейських партнерів серед лідерів, і ми бачимо, що партнери, накопичують монетки для того, щоб все ж таки обрати бажаний подарунок. А я маю для вас шалену новину. Я хочу анонсувати, що в цьому періоді, в 14-му періоді, буде додано кілька нових челенджів. Тож дочекайтеся наших нових челенджів від бджілки Галинки, і у вас буде додаткова можливість отримати ще монетки для того, щоб накопичити на свій подарунок. Подорожуємо з Черелія. Це завжди незабутньо і завжди вражаюче. Тож відкривайте горизонти разом з Черелія. Програма «Відкриті горизонти». Програма на приєднання діє до кінця цього року, а сама програма періоди дії до 7-го періоду 2024 року. Я коротко нагадаю умови, бо ви їх уже знаєте. І, до речі, користуючись нагодою, хочу нагадати, що на нашому каналі тут у Ютубі є ролики по кожній з програм, яка діє в цьому кварталі. Тому, якщо ви десь забули умови, ви можете в будь-який момент зайти на Ютуб і переглянути ролик. Це також дуже зручно, коли потрібно скинути посилання новому партнеру, так? Чи не обов'язково новому, а потенційному учаснику в даній програмі, партнеру зі своєї структури. Тобто користуйтесь цими відео, і ви знаєте, що також на сайті в особистому кабінеті є у нас всі програми, і також заглядайте туди. А я зараз коротко нагадаю, що в цій програмі в нас учасники поділяються на дві категорії. Перша категорія – це консультанти, які ніколи ще не були у статусах регіональний директор, національний директор та міжнародний директор. І що тут потрібно зробити? Вийти на цей статус вперше, утримати сумарно 7 разів за період дії програми і обов'язково бути в статусі ось цьому, на який ви вийшли, у 7-му періоді 2024 року, тобто в останньому періоді дії програми. І для категорії 2 це ті партнери, які вже були до старту програми, вже були чи регіональним директором, чи національним, чи міжнародним. І що потрібно зробити? Потрібно прирости сумарно на 7, збільшити на 7 кількість гранд-менеджерів у першому рівні сумарно за періоди з 13-го 2023 року до 7-го періоду 2024 року. Збільшити по відношенні до суми гранд-менеджерів у першому рівні у періодах з 1 по 12 2023 року. Ну і бути в максимальному своєму статусі у 7-му періоді 2024 року. Для кожного зі статусів, хто був максимально регіональним, національним та міжнародним директором, для кожного статусу є мінімальна порогова кількість гранд-менеджерів сумарна, нижче якої не може
бути кількості. Всі ці показники є у ваших звітах, які ви отримуєте регулярно у кожного понеділка, а також в п'ятниці. Так? Тому ви завжди можете подивитися, який у вас цільовий показник і скільки вам потрібно зробити сумарно гранд-менеджерів у першому рівні до сьомого періоду 24-го року. І ось він, подарунок, який чекатиме на наших переможців. Це незабутня подорож до Стамбулу. 4 дні та 3 ночі проведуть наші переможці у чудовому місті, у мальовничому місті. Просто незабутні емоції будуть охоплювати вас. Тому я всіх запрошую, хто ще не доєднався, хто ось-ось має вийти на регіонального директора вперше, чи на національного, чи на міжнародного. Будь ласка, стартуйте, у вас буде більше часу і більше можливостей виконати цю програму успішно. А в нас за підсумками 13-го періоду є 17 учасників. Це учасники категорії 2. Ми всім бажаємо дібрати ось ту цільову кількість гранд-менеджерів у першому рівні, яка вказана у ваших звітах. І наступна наша програма – це програма «Відкрий потенціал». Коли ви працюєте з цією програмою, коли ви спілкуєтесь з лідерами MLM-компанії або ж зі своїми партнерами, які вже до вас приєдналися чи приєднуються і мають ну, такі серйозні цілі у компанії Джерелія, ви одразу першим, що робите, ви пропонуєте обрати той бонус, який бажає отримати партнер. Тобто спочатку партнер обирає бонус. Це 40 тисяч гривень, це 80 тисяч гривень, чи це 100 тисяч гривень. І вже потім під обраний бонус ви пропонуєте, який рівень може проходити ваш потенційний учасник, ваш партнер. Так, на першому рівні це є 5 кроків. Спочатку після реєстрації протягом 3 періодів потрібно вийти на товарооборот 600 балів. І вже потім стартувати по одному з рівнів. Про вибір рівня потрібно написати на супорт. Або наставник пише на супорт, так? Або безпосередньо сам учасник, що я вже виконала 600 балів, чи виконав, і бажаю приєднатися до програми «Відкрий потенціал» на рівень перший або другий або третій. Зверніть увагу, що на другому рівні можна отримати як 40 тисяч, так і 80 тисяч. Так? Можна 2 періоди виконувати, а можна 4. І хочу звернути вашу увагу, що це лише тут вказані лише бонуси по самій програмі «Відкрий потенціал», але ж наші учасники, паралельно беручи участь в інших програмах, так, якщо вони тут будуть виконувати ці обороти, то вони 100% будуть перемагати і в інших програмах. І ще можна назбирати бонусів від 11 тисяч гривень. Тому розмір бонусів регулює сам учасник. А зараз я дякую вам за увагу. І хто приїде на бізнес-зустріч у 14-15 жовтня, побачимось з вами та обіймемось. Всім па-па! Найвищий бал на виплату – 34 гривні за 1 бонусний бал. Найдешевша доставка. Автобонус «Джерелія» оформлює особисто на лідера і не в лізинг, а лише за 1 гривню. Нерухомість пропонує тільки «Джерелія». У нас найнижчий обсяг для виплати директорського бонусу – лише 2400 бонусних балів.
Найкраща ціна з найкращим продуктом. Ви знаєте, що у нас найбільша кількість мотиваційних програм – 11. Найбільший асортимент БАДів. Звісно, переваг у нас безліч, їх набагато більше. Ви їх добре знаєте. Тож, будь ласка, друзі, не втомлюйтесь, а повторюйте і повторюйте, транслюйте їх у своїх соціальних мережах. І приєднуйте до нас ще більше українців, ще більше партнерів по всьому світу. Я впевнена, що ви всі занотували собі переваги нашого маркетинг-плану, і тепер у вас є вагомі аргументи в розмові зі своїми майбутніми партнерами, і неважливо, вони є партнерами інших MLM-компаній або тільки розпочинають свій шлях в MLM-бізнесі, тому що ці переваги, вони не залишають байдужими нікого. Таких переваг немає в жодній компанії. І ви можете сміливо виставляти їх в своїх соціальних мережах, розповідати їх всьому світові, розповідати їх всім. І, можливо, саме на ці переваги до вас прийдуть нові партнери, нові консультанти, і вони стануть вашою опорою для досягнення наступних статусів нашого маркетинг-плану та для вашого розвитку. Ну, а ми далі дивимося, що ж нам підготував 14-й період. Ну, і, звичайно, як же ж ми можемо обійтися без акцій? Я знаю, що ви всі їх дуже любите. Мабуть, вже всі знають, які в нас є акційні пропозиції. Але давайте все-таки подивимося, що ж в нас є. Отже, в нас протягом періоду буде 20 товарів за вау-цінами, 4 онлайн-акції і, звичайно ж, в нас є товар дня, який змінюється кожного дня. На цей товар надається знижка 50%. Цей товар є такою вашою паличкою-виручалочкою для того, щоб ви запропонували своєму клієнтові або партнерові зробити замовлення, тому що ми дуже-дуже ласі товари ставимо саме в цю категорію, а вже відштовхуючись від товару дня, ви зможете нанизати інші товари, виявивши потреби вашого клієнта або партнера. І я хочу вам нагадати, що вау-ціни в нас змінюються щотижня, тобто у вас є 3 рази можливість також доторкнутися до ваших клієнтів, до ваших партнерів і сказати, що зараз протягом тижня в нас є супертовари, які мають дуже гарну знижку, дуже гарну ціну. І, будь ласка, не прогав свою можливість і зроби замовлення. І, можливо, саме це замовлення буде останньою краплею такою або останньою такою піщинкою, яка підніме ваш груповий оборот, або це буде саме те замовлення, яке допоможе вашому партнерові отримати перемогу в програмі. А як ви знаєте, програм у нас дуже-дуже багато, тому треба дуже-дуже багато клієнтів та партнерів, і чим більше у вас замовлення в вашій мережі, тим більше ваш груповий оборот і тим більше дохід ви отримаєте. Тож, будь ласка, обов'язково користуйтесь цим інструментом, не зволікайте, відразу ж інформуйте всіх своїх партнерів і клієнтів про те, що з'явились нові вау-ціни і спонукайте їх на нові замовлення. А також, і ви знаєте, що в нас протягом періоду діють товарні акції, так би мовити, тобто акції, які направлені на товар, мають дуже прості умови. Зроби щось і отримав подарунок або за шаленою знижкою якийсь також топовий товар. Ну і давайте, ці акції направлені на те, щоб ви збільшили кількість товарів у корзині вашого клієнта, таким чином збільшилось його замовлення. Клієнт, можливо, спробує цей продукт і потім повернеться до вас вже саме за цим продуктом за повною ціною. І буде постійно купляти його у вас, незважаючи на те, є акційна пропозиція чи ні. Також саме ці акції направлені на те, що ви можете сформувати якийсь догляд або якусь таку закінчену корзину для вашого клієнта, тому що не завжди клієнт готовий, наприклад, витратити
за 1000 гривень, а якщо він бачить, що я візьму по цій акції два товари, а третій мені піде за шаленою знижкою, то я тоді повністю закрию свою потребу саме цією акцією, і, можливо, я ще щось собі візьму і по іншій акції. Ну і давайте на прикладі якомусь розглянемо, як же ж працюють в нас товарні акції. В нас зараз є дуже гарна акція, я її просто обожнюю, це на рідкі патчі. Про що ж вона говорить? Вона говорить про те, що обери будь-які два товари за по догляду за обличчям і отримай рідкі патчі зі знижкою 40%. Тобто за цією акцією ви пропонуєте клієнтові сформувати собі догляд за обличчям. Це може бути або денний і нічний крем з однієї серії, або різні креми з різних серій. Тобто клієнт собі обирає такий догляд. І в подарунок, ну не в подарунок, а зі знижкою 40% він отримує рідкі патчі. Як ви знаєте, зараз осінь, і шкіра потребує додаткового зволоження, тому що повітря досить сухе. Скоро в нас увімкнеться опалення, воно стане ще більш сухим. І тому шкіра під очима дуже-дуже ніжна, і вона потребує додаткового зволоження. Наші рідкі патчі, як ніколи, з цим справляються. Вони дуже легкі, ними дуже легко користуватися, вони дуже гарно зволожують вашу шкіру під очима. Немає ніяких ні набриків, немає такого якогось відчуття важкості. Легко нанесли зранку, змили. Зняли тоніком або навіть водою, і ви відчуваєте цю свіжість протягом усього дня. І вони дуже-дуже економні і вистачать, мабуть, на всю зиму. Отже, не пропускайте, будь ласка, наші товарні акції, обов'язково розповідайте про них клієнтам і пропонуйте їм цими акціями довершити свою корзину, а можливо, навіть і розширити асортимент у своєму замовленні. Ну, а ми переходимо до новинок, які будуть у нас у 14-му періоді. Будь ласка, напишіть у чаті, на які товари ви чекаєте, на які товари чекають ваші клієнти. Але наперед хочу сказати, що ці товари точно будуть в корзині в кожного клієнта, в кожного партнера. І саме ці новинки допоможуть вам збільшити ваш груповий оборот і залучити нових партнерів та нових клієнтів. Офісні співробітники також з нетерпінням чекають на ці товари і вже питають, коли вони будуть, щоб придбати собі та подарувати своїм близьким. І переходимо до першої новинки. І це два товари. Шампунь-кондиціонер та гель для душу у чоловічій серії «Він». Це такі незамінимі must-have товари для кожного чоловіка. Це в нас дуже якісний товар, а також він має дуже-дуже дорогий аромат такого дорогого парфуму, тому ваші чоловіки і чоловіки ваших знайомих точно зацінять його і точно захочуть мати його у своїй ванні і користуватись ним кожного дня. Тож, будь ласка, навіть коли ще немає цієї новинки на складі, розповідайте всім своїм клієнтам, розповідайте всім своїм партнерам і вже зараз збирайте замовлення на цей товар. Ну, а ми з радістю вам його покладемо у кожне замовлення. А наступна наша новинка – панкреатон. Це БАД для здоров'я підшлункової залози та для здорового травлення. І маючи цей БАД в асортименті нашої компанії, ми знову підтверджуємо, що наша лінійка BeHealthy найкраща. І ми є найкращою компанією, яка випускає найякісніші БАДи на ринку. Тому, будь ласка, знову ж таки, рекомендуйте своїм клієнтам та своїм партнерам, тому що здоров'я підшлункової залози та здорове травлення – це комфортне життя вас та вашої родини. А наступна новинка – це точно майбутній хід усіх продажів. Це інноваційна ламелярна маска з вираженим ліфтинг та анти-ейдж-ефектом. Це найкраще поєднання натуральних та сучасних біотехнологій. І
Олена Мозріс та Аня Понежда, вони тестували попередньо цю маску і вже не дочекаються, коли вона буде на нашому складі, тому що ефект просто вражає. Ну і ми, як завжди, чекаємо вас на навчання від Олени. Вона розкаже усі переваги цієї маски та чому ця маска повинна бути у косметичці кожної жінки та дівчини. Отже, також, знову ж, не чекайте новинки на складі, а вже зараз розповідайте про неї своїм клієнтам, і також формуйте від них замовлення, щоб потім відразу оформити це в свою корзину і відразу ж віднести своїм задоволеним клієнтам. Отже, про новинки ми поговорили, дізналися, який бомбічний продукт ми чекаємо. Та вже я знаю, що ви вже пишете всім своїм партнерам та клієнтам, щоб вони замовляли наперед його. Ну, а ми подивимося, що окрім програм та новинок акцій, на нас чекає у 14-му періоді. Отже, і перша така подія – це аромамарафон. Я знаю, що ви дуже на нього чекали, і ви знаєте, хто проводить цей аромамарафон. Отже, я запрошую в наш ефір Стасю Милославську. Хто такий аромастиліст? Як заробляти на цій професії гроші? Як підбирати аромати собі та своїм клієнтам? Як продавати онлайн? Що таке піраміда звучання? Чому аромат слухають, а не нюхають? Які міфи існують в парфумерному світі? Треба обрати один аромат, фаворит, і користуватися ним будь-де, або скласти парфумований гардероб і мати в своїй колекції на будь-які випадки. А як ви вважаєте, в театр та на побачення одягають один і той же парфум, а в спортзалі? Ми маємо користуватися парфумами? На всі ці питання буде відповідь на нашому марафоні. Старт продажу вже 16 жовтня. А старт самих марафонів – це 27 жовтня для України і 10 листопада для Європи. Тож, приходь на наш марафон і дізнайся, буде дуже-дуже багато корисного. А ще – понеділок ми зустрічаємося з вами в Інстаграмі на прямому етері, де більш детально поговоримо про марафон та я дам декілька лайфхаків, як зараз продавати та користуватися ароматами осені. Дякую, Стася. Я впевнена, що до тебе на марафон прийде дуже-дуже багато наших партнерів, і вони зрозуміють, чому парфуми – це дуже вигідно, і як підбирати їх для кожної своєї подружки, для кожного свого знайомого. І це допоможе їм, знову ж таки, прирости у продажах і, знову ж таки, просунутися по сходинкам нашого маркетинг-плану. А в 14-му періоді нас чекає ще одна подія – це зустріч у Києві 14 та 15 жовтня. Ми зустрічаємося з гранд-менеджерами, вірніше, ми зустрічаємося з партнерами, які були у статусі гранд-менеджерів за підсумками 12 та 13 періоду. В нас буде два чудових дні. Ми заплануємо собі наші досягнення. Ми поговоримо, а що ж допоможе для досягнення цих результатів. У нас буде чудовий тренінг. Ну і, звичайно, ми насолодимося зустрічю один з одним та розповімо один одному, а що ж відбулося і що ж ми хочемо, щоб в нашому житті і надалі відбулося. Отже, всі ті, хто зареєструвався до нас на зустріч, ми вас дуже чекаємо і хочемо з вами такої теплої зустрічі і щоб ви це тепло рознесли потім по своїм структурам серед своїх партнерів, щоб це тепло заряджало кожного і спонукало рухатись далі і рухатись до своїх цілей та до своїх мрій. А на цьому наш ефір добігає кінця. І перед тим, як з вами попрощатися, я хочу нагадати вам слова Еріха Марія Ремарки, що невпевненість зруйнувала стільки можливостей. Отже, в нас четвертий період, це останній, верніше, в нас четвертий квартал, це останній квартал перед Новим роком. Тобто у вас є ще
до кінця року можливість наздогнати свої плани, а щоб це зробити, треба позбутися своєї невпевненості. Невпевненість не дає вам можливості рухатись, не дає вам можливості досягнути того, чого ви собі запланували. Невпевненість вас не дає вам змоги мріяти, вона вас так, як би мовити, сковує і не дає надалі розвиватися. Тобто, отже, відкидайте невпевненість і сміливо рухайтесь до своїх цілей, до своїх мрій, адже релія вам в цьому допоможе. Дуже вас всіх люблю, до побачення!